хабарі на чималі суми. Вона сказала: Андрій, платиш за кожну точку по $1000. Це що, Хрестецька, що це президент чи що? Фейкові підприємці. Може бути на мене записано, але мого там нема нічого. Бізнес, що віджимають. Вона думає, що то вже ліс, озера, все є. Трошки апетит великий. Це героїня народної казки. Волею долі вона дістала можливість покращити своє матеріальне становище, почати жити краще. Але не змогла вчасно зупинитися у своїй зажерливості і зрештою опинилася біля розбитого корита. А це Марія Хрестецька. У грудні 2017 року у 27-річному віці вона очолила Шацький національний природний парк. Спершу все нібито було добре – огляд рекреаційних пунктів, відкриття екологічних постів, чимало інтерв'ю про виконану роботу. Але апетити росли, і вже просто керівницею національного парку бути не хотілося. Захотілося стати повелителькою усіх підприємців. Та все по черзі. Оце ваша територія, правильно? Так. Ага. Далі це вже ми орендуємо в національному парку. Не в Марії Володимирі, а в національному парку. Бо вона думає, що то вже ліс, озера, все є. Трошки апетит великий. Ми перебуваємо на спортивно-оздоровчій базі ГАРТ Волинського національного університету імені Лесі Українки. Сюди приїздять не лише студенти та викладачі навчального закладу, а й їхні колеги з вишів по всьому світу. Крім цього, тут усі охочі, якщо, звісно, є вільні номери, можуть відпочити за окрему плату. Університет доглядає за базою сам. Крім цього, вирішив облаштувати територію, що орендує в нацпарку. Тут збудували рятувальний пост, переодягальні, так звані бунгала, де можна продавати напої та їжу. Університет уклав договір із підприємцем на найближчі 5 років на харчування у самій базі ГАРТ. За словами директора Анатолія Герасимука, такого підприємця було складно знайти, та все-таки вдалося через тендери. Правда, сплачує податки. Крім цього, один із небагатьох, хто погодився працювати не лише 3 місяці, коли сезон, а й тоді, коли відбуваються конференції чи інші заходи протягом року. До того ж, безкоштовно годує працівників, а їх влітку – 40. Тому, отримавши ліцензії, університет був радий, щоб той торгував і на пляжі. Так і було до початку минулорічного сезону. У нас є свій орендар, який виграв тендер офіційно, все на… кухня, торгівля на території. Ну, його віджали, та й все. А хто саме віджав? Ну, як хто віджав? Керівництво парку, а хто ж? Марія Володимирівна сказала, що будуть її люди тут торгувати. За словами Анатолія Герасимука, Марія Хрестецька хотіла домовитись по-доброму, віддати їй торгові точки. Та коли керівництво ГАРТу не пішло на зустріч, то вона просто не продовжила договір оренди, який раніше переукладали щороку. І на цій території минулого літа почав працювати інший бізнесмен. Такий собі Іван Дужич, нині пенсіонер, а раніше працівник нацпарку, водій пожежної машини. Живе чоловік ось в цій старенькій хатині у селі Світязь. Якесь бунгало на центральному пляжі ваше, таке може бути? Не може бути. Абсолютно нічого вашого там? Може бути на мене записано, але мого там нема нічого. А як так на вас записано, а вашого нема? Отак, того, що пенсіонер, податки менше платить. А хто до вас приходив, щоб щось записати? Пан директор. Нацпарку? А хто ж наче? Марія Хрестецька, так, до вас приходила? Так. Вона підійшла, попросила, чи можна оформити документи. Я дав згоду. А далі там, скільки там, 2,5 місяці. Ото всього підприємства було. Каже, розуміє, що це незаконно, але, мовляв, вибору не мав. Ви ж, напевно, розуміли, що це не зовсім чесно? А мені чого остається робити? А по-іншому вона б що зробила тоді? Могла якось повпливати на вас ще? Ну, звісно, могла. Як? А я откуда знаю, як? То її все, в її ці ход. Ну, по керівниці нацпарку, так? Немає як відмовити. Да. Крім цього, за те, що погодився стати підприємцем, його прилаштували на роботу. Та я якби звернулася знову, ви... Вже б не пішов. А чому? По-любому. А чому вже не пішли? Тому що, по-перше, нема здоров'я.
Торік ще їздив туди на гард, сторожував. Ну, а сторожові як платять? Та не звернулись до пана Івана ще й через те, що цьогоріч на гарті торгівлі не буде взагалі. Керівництво спортивно-оздоровчої бази каже, що поки не розберуться з документами та дозволами, разом із правоохоронними органами, то тут ніхто не працюватиме. Шкода, адже податки не потраплять у місцевий бюджет, а у час війни це дуже важливо. Так би мовити, спуску ті справі не надуть, адже набридло безчинство Марії Хрестецької. У минулому році службові машини національного парку завозили товар, все, алкоголь повністю. Офіціантів розвозили, привозили, барменів. І не водій службової машини, а іменно співмешканець. У нашому розпорядженні з'явились фото, на яких видно, що до бізнесу залучені не лише колишні працівники, а й теперішні. У робочий час чоловік у формі лісівника допомагає занести на торгову точку кавомашину. Ось збирається допомогти із газовим балоном. А ось той самий чоловік, але вже на фото разом зі своїми колегами. Він – працівник Шацького національного парку. Як і оцей чоловік, що на базі гард минулого року займався розвантаженням барних стільців та шезлонгів. Продавчиною весь сезон була прес-секретарка Нацпарку Оксана Гаврось. На відео видно, як та наливає клієнтові алкоголь. Сама жінка цього не заперечує. Мені просто запропонували піти туди і на додаткову заробітну плату працювати. Ні, ніхто не змушував, ну мене точно. Я знаю, що є такі випадки. Це було в робочий час, наскільки я розумію, коли ви працювали безпосередньо в національному парку, правильно? Ну так, звичайно. Я все літо на роботі не була. Ну я, в принципі, займалася якби своєю роботою, там мала ноутбук з собою, я працювала. Ну, звичайно, це було не в такій мірі, якби потрібно було, але свою роботу я робила. До цієї справи залучені не лише працівники Нацпарку, а й службові автівки. На цих от фото Рено Дастер із номерним знаком АС-3033СА, який належить лісівникам. Причіп теж їхній. За кермом чоловік Марії Хрестецької Сергій Маковій. Він не тільки роз'їжджає цією машиною, а й облаштовує торгову точку і роздає вказівки працівникам парку. Хоча сам безробітний, в минулому працював у правоохоронних органах. Чи офіційно зареєстрували свої стосунки Марія та Сергій, невідомо, але мешкають вони разом і виховують спільну дочку. Їй нині 1.5 року. Дехто із працівників парку каже, що після народження дитини керувати бізнесом, перепрошую, Шацьким національним природним парком почав сам Сергій Маковій. Бо керівниця де-юре Марія Хрестецька здебільшого була б дома з дитиною. Нещодавно Нацпарк придбав нову машину – Nissan Qashqai 2020 року випуску за майже 600 тисяч гривень. Серед характеристик автівки – дизельний двигун, автоматична коробка передач, кондиціонер, тканинна обивка сидінь, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль з обмежувачем швидкості, мультифункціональне кермо. І усе це нібито для службових потреб. Але новим Нісаном, кажуть у неофіційних розмовах мешканці села Світязь, здебільшого користується чоловік Марії Хрестецької. Крім цього, від імені Нацпарку Сергій Маковій веде перемовини із місцевими підприємцями. Розповідає їм, коли і хто має з'їжджати, скільки платити за оренду і не тільки. Дася, привіт. Привіт. Андрюха, ти не надумав нічого, тому що я говорив? В плані? Ну, по цих ларьках. Та ні, а що, мав щось? Я поняв. Просто дивись, ну, будуть парк вивозити їх. Ось це розмова з Андрієм Сусловим, світязьким підприємцем, власником низки торговельних точок. Працює тут уже 12 років. Каже, що керівництво парку не тільки відкриваючи свій бізнес заробляє, а й стягує плату з тих, хто господарює на їхній території. Йдеться, звісно, не про офіційну орендну плату, а про гроші, які собі в кишеню забирає Марія Хрестецька. Все почалося ще у 2018 році. Під кінець сезону вона мені говорить: Андрій, у вас все минуло добре, все прекрасно у вас було. Я кажу, да, ну то поможіть нам. Я кажу, ну не поняв. Вона на калькуляторі набиває 1000. Я кажу, гривень, каже, ні, доларів. От, ну тоді це ще курс був, по-моєму, в районі 30 тисяч. О, я їй тоді дав. Але на цьому все не закінчилось, адже наступного року такса зросла. На наступний рік проходить, але вже тоді на початку сезону кажу: Марія Володимирівна, підпишіть мені договір, ну, щоб оренду, ну, в парк заплатити. Вона каже: добре, заплачу, але Андрій, але каже, цього разу треба 60 тисяч.
гривень. Вона каже, поки ти мені не зробиш, я тобі договор не пишу. А щоб мені почати торгівлю, мені треба договір для того, щоб зробити ліцензію. І відповідно, я, щоб заробити гроші, змушений торгувати без ліцензії. Вона в цей момент скликає на мене всіх собак. Каже, от він торгує без ліцензії, він цякий такий, не платить податки. Я кажу, ти ж мені, ну, от. І в цей момент, ну, щоб назбирати її гроші на взятку. Та далі цінник знову ріс, і вже після цього підприємець вирішив не платити за право працювати на території нацпарку, бо ставало невигідно. А вже був, коли 2021 рік, це взагалі був просто приділ. Вона сказала, Андрій, платиш за кожну точку по $1000, тобто це було вже $4000, тобто ціна в кожен рік подвоювалася. Що вона собі визуміла? Та в 90-х такого не було, вибачте на слові. Після того, як Андрій Суслов відмовився платити хабар, то почав записувати усі телефонні розмови із Марією Христецькою та Сергієм Маковієм. В одній з них сказав, що свою точку продасть і піде в правоохоронні органи. То почув у відповідь таке. Бо ти ідіот, бо ти клепетки не маєш, бо її я дала. Це хто таке робить? Ти його налю і на тому все буде. Я буду ще тебе слухати. Ти нас всіх під монастиром заведеш. Далі вести розмову від імені Нацпарку почав уже чоловік Марії Грастецької, Сергій Маковій. Навіть приїздив на службовій автівці Нацпарку до підприємця домовлятися. Тут держава не має грошей на бензин, на армію, на все, а вони тут мародьорять повним ходом. Ну як це так? Це може весь світі, це не то, що я там один чи ще щось, це ви самі розумієте, це просто кричать всі, але чого, починаючи вся влада, вся верхушка, всі мовчать. Це що, Христецька, що це президент чи що? Анонімно продавці на ринку, рибалки та й більші підприємці називають цінники, за які Марія Христецька разом із чоловіком дозволяють працювати на території Нацпарку або неподалік. Наприклад, за те, аби ловити рибу для продажу, треба віддати у їхню кишеню $100 у місяць. Та навіть, щоб продавати неподалік території Нацпарку, і то треба платити. Дрібний підприємець має віддати $500 у сезон. А вже ті підприємці, які мають торгові точки на центральному пляжі, повинні сплачувати від $1000 і вище. Та цьогоріч Марія Христецька у сезон зароблятиме не лише так. За інформацією з наших джерел, ось це торгове місце, яке звели цьогоріч на центральній набережні Світязя, неофіційно належить їй. Такі ж два бунгала стоять і в так званій заплаві озера. Крім цього, такі ще є на озері Пісочному. Цікаво, чи там цьогоріч продаватимуть працівники парку, і чи ті туди завозитимуть торгове начиння та товар на службових автівках. Адже усе село бачило, як те бунгало зводили місцеві лісівники. Нагадаємо, Марія Христецька до обрання на посаду керівниці Нацпарку працювала в обласному управлінні лісового та мисливського господарства на посаді спеціалістки одного із відділів, а також була головною лісничою у Ківерцівському лісовому господарстві. Чоловік Марії Христецької, Сергій Маковій, нині офіційно безробітний. Раніше працював у поліції на рядовій посаді. Та отримуючи зарплату пересічних держслужбовців, вони обоє за останні 2 роки спромоглися звести будинок під Луцьком та дачу у Шацьку. Йдеться про ось цей 2-поверховий будинок у Боратині, що під самим Луцьком. Про це нам розповіли поінформовані джерела. До обласного центру їхати менше 5 кілометрів. На цих вулицях сотка землі вартує від $2000. Подібні маєтки по сусідству продають за сотні тисяч умовних одиниць. А цей ще й охороняється. Ось тут видно 4 камери спостереження. За словами місцевих, ремонтні роботи нещодавно завершилися, але поки там ніхто не живе. З наших джерел стало відомо, що будинок зареєстрований на батька Марії Христецької, Христецького Володимира Петровича. Вони просто побудувалися і ще не живуть. А давно побудувалися? Ну, десь з півроку. Ага, з півроку. Да. Бо ми шукаємо, де живе керівниця Шацького Нацпарку. І оцей будинок. Оце вона живе там. Керівниця Шацького Нацпарку? Да. Поки в садибі під Луцьком останні штрихи і заселяйся, Марія Христецька із сім'єю живе у Шацьку. Тут, на відміну від її луцької резиденції, усі сусіди знають, де саме розташована власність керівниці Нацпарку і коли та почала будуватись. Ми шукаємо, де живе керівниця Нацпарку. А, все. От як ви з цього почніть. Оце її будинок чи не це? Це. Цей, ну, якщо так, то кажуть, ну, по крайній мірі так говорять. А давно будується чи не дуже? Я цього не знаю. Ну, десь з минулого року, по-моєму.
Будинок на карті не знайти. Видно поле та трохи лісу, що були тут ще півтора роки тому. Ми шукаємо, де живе керівниця нацпарку. Оце. А що там до того було? Поле. І дорога. А я бачу, що там якусь нову дорогу роблять. Ні, це була, це стара. А там якийсь пісок навезли. То по проєкту дорога. І справді, деякі сусіди не на камеру зізнаються, що Марія Хрестецька до своєї дачі збирається зробити добру дорогу. Вже є пісок, збоку зрізані дерева, аби не було захаращено. Далі бачимо ставок, який колись обтягували попереджувальною стрічкою. Мовляв, далі йти не можна. Сам будинок біля лісу, двохповерховий, поряд з ним додатково зведене технічне приміщення та дитячий майданчик. Насправді знайти будинок Марії Хрестецької було непросто, і самі цього не знаючи, дорогу ми спитали у працівників нацпарку. Ми шукаємо Київську 2Г. Не знаєте, де це? Кажуть, що на тій вулиці живе керівниця нацпарку. То ми знаємо. То ми туди їдемо. Ненавмисно зізнавшись, куди прямують із металевими конструкціями та цеглою, працівники почали казати, що сторожують свій квадрат лісу у трьох. І вже не конкретно в цьому місці, а десь в цьому районі повинні поставити огорожу. Та багато місцевих на умовах анонімності розповідають, що до будівництва дачі керівниці залучались працівники Шацького національного природного парку. В неї є збудований будинок, що також там залучаються туди для робіт працівники парку. Що взагалі працівників парку використовують Марія Володимирівна в будь-яких для будівельних робіт, там, на особистих там, ділянці, там, на особистих якихось підприємницьких. Для підприємницької діяльності. Марія Хрестецька з радістю коментувала 12-му каналу початок відпочинкового сезону. Розповідала про бджільництво у нацпарку та обговорювала із журналістами інші вигідні для неї теми. Однак відповідати на запитання про те, чому вона просить колишніх працівників стати її підприємцями, про вимагання хабарів навіть у місцевих пончисток та про зведення за короткий термін двох будинків не стала. Коли ми прийшли її про це питати, на роботі Марії Хрестецької не було. Скидалось на те, що про інтерес нашої знімальної групи до діяльності керівниці нацпарку тут уже знали. Дзвонила директно на нараді. Заходила, але її немає, вона у відрядженні. Я думаю, що щось за вас затримається, тому що це не на місці, не тут. В Ковалі, може, чи десь тут? А де саме? Не ясно, що ми, може, і там почекали, щоб швидше було? А чому вчора не прийшли? На телефоні дзвінки та теж не відповідає. Коментувати будь-що пов'язане із підприємцями відмовився її заступник Василь Матейчик. Каже, що займається виключно дослідницькою роботою. Шукає іншого працівника, начальника одного із відділів Тараса Юрчука. Про Сергія Маковія, чоловіка своєї керівниці, той не знає. Про хабарі та решту – без коментарів. А ось на фото службову автівку і колег він пізнав. Це ж Duster 3033. Це робоча машина, правильно? В Національному парку зареєстрована. Угу. Тут працівник нацпарку, наскільки я розумію. Я десь навіть дивилася, як його звати. Ну і це другий працівник нацпарку. Так. Це працівники нацпарку, так? Так. Дивіться, і вони от возять шезлонги. Це така послуга є, яку ви можете надати, привезти комусь шезлонг. Можна якусь таку послугу отримати з перевезень, ще з чогось такого? Ну, послугу з перевезень ми ніяк не надаємо. Як так трапляється, що на службовій машині працівники нацпарку можуть в робочий час, бо це зрозуміло щодень, якщо я не помиляюсь, то навіть є, що це вівторок, зроблене фото вівторок, там друга година дня, позначений час, можуть возитися. Як так трапляється? Ви про це не знали? Я не знаю. Готуючи матеріал до виходу, ми ще кілька разів телефонували Марії Хрестецькій, але та слухавку не піднімає. Тому відправили їй публічний запит. Сподіваємося, що до виходу наступної частини розслідування про Шацький національний парк вона на нього відповість або вийде на зв'язок. Навіть у найбільш терплячої золотої рибки терпець рано чи пізно таки уривається, і примара розбитого корита стає все чіткішою. Чи опиниться перед ним героїня нашого розслідування? Чи позбавлять її статусу владичиці морської? Ну, тобто озерної.
покаже час і правоохоронні органи. Ми ж уже працюємо над наступною частиною нашої не зовсім казкової історії. Далі буде ще цікавіше.